She does. Yeah. Sonic. Загинув один місцевий мешканець, який знаходився в епіцентрі взриву, тобто він поруч знаходився. І ще один місцевий мешканець поранений. Врачі на теперішній час стан пораненого оцінюють як середньої тяжкості. Аптека, супермаркет, багатоквартирні будинки, жодного, повторюю, приміщення в близькості, де б знаходились Збройні сили чи територіальна оборона, чи навіть поліція, немає, абсолютно немає. Тобто вдар був завданий лише от з метою просто вбити мирних мешканців. Ну, в даному випадку були обстріли міста Харків із реактивної системи «Ураган». Ось на даний час встановлено 3 локації, куди вони були, їхнє потрапляння і де було їхнє детонування. Ну, на щастя, вони спрацювали. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.